більше 27 років пані Наталія проживає у будинку номер 6 на вулиці Гойди. Каже, за весь час проживання ремонту у будинку так і не бачили. За свої власні кошти у 2010 році я зробила, які маю документи. Після я робила відповідно і чеки до цього ремонту, де є криша. Дах у цьому будинку протікає, через що не лише псує квартирні ремонти, а й провокує коротке замикання електромереж. І ціла ніч вона прогоріла, світло пробиває електрика, і в нас сталося замикання. Ми робили собі додатково провода до квартири, але як вони там його розколупали, щось вони там зробили, директор каже, що то так має бути. У цьому місяці пані Наталії від ІТВ-сервіс запропонували вступити у дольову частину для ремонту даху. Я згодилася, я закупила свій матеріал. Від матеріалу, який мені надавав ІТВ-сервіс, я відмовилася. По причині, особиста причина. А на що мені начальник ІТВ-сервісу сказав, що вони встають у дольову частину і 10% криші вони самі ремонтують. Я хотіла спитати у мастера, в начальника, про які 10% ми говорили. І все ж ремонт даху у більшості фінансувався пані Наталією. Кришу вони засмолили мені за власні кошти. Я можу предоставити чеки за мастійку, за газ, який я купувала, за рубероїд. А вони зробили платочно, це частково. Від рубероїда, який залишився, вони зробили лівньовку. Ця лівньовка протікає на протязі всіх років. Я не хочу платити ні одної копійки нікому. Я за власний кошт роблю. Я хотіла питати, де діваються всі ці гроші від усіх мешканців, не лише від мене. Найбільше від протікання даху страждають мешканці квартир на 9-му поверсі. Якби я не поставила плитку на 9-му поверсі, то воно пішло на 7-й і на 8-й, бо в ті попередні роки воно так і було. І все ж таки мешканці будинку сподіваються, що дочекаються якісного ремонту даху, адже власним коштом вирішувати усі проблеми будинку у той час, коли для цього є відповідні служби, нікому не хочеться.